Головний обвинувачений в справі дитячого табору «Вікторія», екс-директор Петро Саркісян, цього разу перебував на задньому плані. Вся увага була прикута до директора Департаменту освіти і науки Одеської міської ради Олени Буйневич. У 2017 році в департаменті був ухвалений кошторис в 111 тисяч гривень на роботу пожежних сигналізацій в таборі «Вікторія». Проте у відомстві ніхто не став контролювати, пішли гроші за призначенням чи ні. Чиновниця пояснює, це просто. Є відповідальна структура, яка зобов'язана проводити дані перевірки. Пожарні безпечності їх контролюють ДСНС, который самостоятельно приходит в каждую школу, каждый детский сад, даже не уведомляя об этом департамент, имея на это полное право. И осуществляет контроль за соблюдением учреждением, выполнением предписаний ДСНС и так далее. Директора департаменту засипали питаннями і про здачу табору в експлуатацію. За словами сторони звинувачення, ще в 2016 році табір вже приймав дітей. При цьому формально свою роботу він почав тільки в травні 2017-го. Ось тільки, як виявилось, керівництво табору надало в департамент папір, згідно з яким вже все було готово і просили направляти дітей до них на відпочинок. Департамент не посиляє, а направляє. І ми отримали... У 2016 році, коли став проведення в експлуатацію від директора табору, там чітко написано, що в зв'язку з введенням в експлуатацію дерев'яних будиночків просимо те-то та інше. Оскільки департамент не є замовником і не є учасником введення в експлуатацію, отримавши цю інформацію, ми направляємо туди до певної кількості дітей. Наступне свідчення давала Катерина Гарінжук, дівчинка, яка жила в згорілому корпусі. Вона знову підтвердила той факт, що у ванній кімнаті їх часто било електрикою. Крім цього, були й інші проблеми. Ось тільки на скарги ніхто не реагував. Перше, те, що я сказала, так, це було те, що вода билась током. Мама, звісно, спросила, чому. Я объясняла то, что нам говорили, что ты тоже может быть из-за перепадов напряжения. То у меня туалет шатался, и в моей комнате был потоп, то есть у нас... була дуже большая. Адвокатам Петроса Саркісяна цих аргументів було недостатньо, тому неповнолітню дівчинку вони вирішили перевірити на стійкість та стали задавати уточнюючі питання. Їм було цікаво все до дрібниць, де і як що було, хто про що говорив і так далі. Коли ж потік питань нарешті закінчився, суддя заявив про перерву до 15 листопада. Адвокати потерпілих засіданням залишились задоволені. Основний вивод із цих показань у тому, що між окремими структурними підрозділеннями Одеського городського света была полная несогласованность в отношении того, на чьем же балансе находится, в чьем фактическом ведении и эксплуатации находится. И в связи с этим это вопрос влияет непосредственно на вопрос ответственности. За словами адвокатов, зараз предъявлять звинувачення окремим структурам недоречно, адже спочатку потрібно з'ясувати, які конкретні обов'язки повинні були виконувати ДСНС, Департамент освіти і науки Одеської міської ради та керівництво Вікторії. А ось відповіді на питання, хто і чим повинен був займатись, повинні дати наступні судові засідання.